На календарі вівторок, 14 серпня. Випуск новин готовий до вашої уваги. В студії працює Євгеній Пасічник. Вечір добрий. Сьогодні ітиме мова про таке. Інспекція праці на Мукачівщині перевіряли роботодавців. Дорога до кордону, стан покриття. Керівництво шкіл. У Мукачеві призначили нових директорів. Показ фільму «Невидимий батальйон». Кіно про жінок в умовах війни. Гроші, які начальник управління освіти Виноградівщини передавав голові РДА як хабар, були отримані управлінням захисту економіки, віддахування ігрового бізнесу. Про це заявляє Геннадій Москаль. У ході власного службового розслідування облдержадміністрація з'ясувала, що перший транш грошей для хабаря голові Виноградівської РДА Михайлу Русанюку в сумі 12 500 гривень начальник управління освіти Юрій Свищо отримав від працівників УЗ 20 липня, а другу частину у сумі 14 тисяч гривень 26 липня. Москаль каже, що вони встановили, що ці гроші не виділялися з бюджету УЗ, тобто вони є незаконними. За наявною інформацією, гроші для хабаря голові райдержадміністрації УЗ отримала від дахування нелегального ігрового бізнесу, який процвітає по всіх районах Закарпаття, із яким УЗ має боротися згідно з посадовими інструкціями. Я прошу всіх небайдужих громадян відправляти на електронну пошту ОДА інформацію бажано з фото. Про ігрові зали, що відкрито працюють на Закарпатті за сприяння УЗ, заявляє Москаль. І в продовження теми Москаль звернувся до прокурора Закарпатської області Володимира Гаврилюка, генерального прокурора України Юрія Луценка та міністра внутрішніх справ Арсена Авакова із заявою про діяльність нелегальних гральних закладів на Закарпатті. Каже, що незважаючи на прийнятий Верховною Радою закон про заборону грального бізнесу і запровадження кримінальної відповідальності за його порушення, гральний бізнес на Закарпатті представлений у всіх районах і процвітає, так як не процвітає в жодному іншому регіоні України. Москаль стверджує, що боротися з гральним бізнесом – це прямий обов'язок управління захисту економіки. Однак працівники не тільки не помічають числа негральних закладів, а, як стверджують, прості люди відкрито покривають їх. Також на сайті Геннадія Москаля опублікували адреси гральних закладів, які вони отримали на свою електронну адресу після вчорашнього звернення до громадськості, і просить відкрити кримінальні провадження. ДТП на Свалявщині. Volkswagen зіткнувся з патрульними. Аварія трапилася вчора, 13 серпня, на трасі Київ-Чоп при повороті на Поляну. На місце події виїхала слідчо-оперативна група, яка попередньо встановила, що поліція переслідувала автомобіль, що не зупинився на законну вимогу. Патрульні їхали з вімкненими проблисковими маячками та сиреною. Водій автомобіля Volkswagen не надав перевагу в русі службовому автомобілю, через що, власне кажучи, і сталося зіткнення. Внаслідок ДТП постраждали водій та двоє пасажирів Volkswagen, а також працівниця патрульної поліції. Слідство наразі триває. І ще одна ДТП на Мукачівщині. П'яний водій вилетів на мікроавтобусі в кювет і втік. Постраждало п'ятеро осіб, двоє дітей віком 6 та 13 років з травмами різного ступеню тяжкості доставили до обласної дитячої лікарні. На місце ДТП одразу виїхала слідчо-оперативна група, яка з'ясувала, що водій вантажного мікроавтобуса марки Renault з пасажирами всередині не впорався з керуванням і вилетів в кювет. Чоловік з місця аварії одразу втік. Поліцейські почали пошук водія і знайшли його. Ним виявився 33-річний мешканець селища Чинадіїво. Поліцейські привели його на освідчення у медичний заклад. Після перевірки у нього в крові виявилося 3,7 проміла алкоголю. За фактом аварії розпочато кримінальне провадження. На Мукачівщині співробітники управління Держпраці в Закарпатській області організували виїзди на певні об'єкти, де за наявною у Держпраці інформацією здійснювали трудову діяльність особи без офіційного працевлаштування. Як борються з недобросовісними працедавцями, розкажуть мої колеги в наступному сюжеті. Приїхавши на зазначене місце, де за інформацією спеціалістів управління Держпраці ведуть трудову діяльність працівники без офіційного оформлення, відразу зіштовхуємося з певними труднощами. Закриті всі входи. Проте невдовзі інспекторам все ж таки вдається потрапити на територію, як виявилося згодом, міні-лісопилки. Там кілька осіб відразу кидають роботу і залишають робочі місця. На камеру говорити не бажають. Покидає територію, тільки що працював на станку столярному. Людина не хоче надати відповідні пояснення.
Буквально за 20 хвилин на об'єкт приїхав підприємець, що веде тут трудову діяльність. Чоловік каже, що ніяких найманих працівників немає, а ті люди, що перебували на лісопилці, робили для своїх потреб, і він просто надав їм місце. Ви зараз тут понаписуєте також, що сидить? Ні, ви тільки напишемо то, що люди... Що ви виділи? Що ви виділи? Троє працівників у вас працювали тут. Де працювали? Де Юрко Король? Най докаже, що то є. Я пустив людей. Поробити лейки, я вам тисячу свідків до вас приведу, ви починаєте мене гадити. Ми нічого не грузимо, повірте, Василь Іванович, ми абсолютно нічого, ми просто фіксуємо, у нас проводиться інспекційні відповіді. Хорошо, яка інспекція, де люди? Де люди? От там на камеру, вони приїдуть люди, най оповідять, що вони в мене не роблять. Ми не проти, але кажу вам, отримайте направлення про те, що у вас проводиться інспекційне відвідування, отримайте документи. Добре, най там буде. Ну все, прошу, тут вас. Розписатися можете? Не можу. Коли нарешті чоловіки, яких кликав підприємець, підійшли, у грубій формі попросили вимкнути камеру. Я знімаю. Будь ласка, тільки без рук. А потім вже й підприємцеві наша діяльність була не до душі. Фото, відео, ви знаходитеся на території проведення бізнесу, а не на якого бізнесу? Ви не на своїй приватній оселі. Який бізнес, блін? Ну, а це... камеру, бо зараз розуміє. Не доходить нормально. Агресію чоловіка зрозуміти можна. Йому загрожує чималий штраф. Даному підприємцю загрожує фінансова санкція в розмірі за кожного неоформленого працівника 111 690 гривень, тобто 30 мінімальних заробітних плат. Фінансова санкція накладається керівництвом управління Держпраці. Можливо, буде складений протокол про адміністративне правопорушення. Якщо таке буде, його розглядатиме Мукачівський міськрайонний суд. На Рахівщині завершили капітальний ремонт ділянки автомобільної дороги обласного значення Великий Бичків – Кобилецька Поляна. Дорогу здали в експлуатацію ще в 1959 році. І з тих пір капітально не ремонтували. Ямковість покриття досягала там 63%. Поки що відремонтовано найгіршу ділянку, на якій асфальт був знищений повністю. Наступного року ремонт продовжать. Джерело фінансування роботи – дорожній фонд. Підрядник – румунська автодорожня фірма «Трамеко». На фото – стан дороги до і після ремонту. У Берегівському районі зроблено капітальний ремонт ділянки обласної автомобільної дороги з сполученням Косонь-Попово-Гетен держкордон з Угорщиною. Загальна протяжність дороги, зданої в експлуатацію ще в 1961 році, понад 9 кілометрів. За цей час ямковість досягла 62%. Про новий стан дороги у сюжеті моїх колег. Півкілометр свіжого шару асфальтобетону побачили у селі Косонь. Далі майже кілометр полатані ями. Полатали ями і в сусідньому селі Попово, але між населеними пунктами дорогу поки не ремонтували. Тут і зробили на початку, бо там уже взагалі не можна було їхати. До села Гетін теж дорога у ямах, проте у самому населеному пункті бруківка у більш-менш задовільному стані. Цю дорогу зробили давно. Це хороша дорога. Звісно, треба зробити. Ділянка автошляху Косонь-Попово-Гетін – держкордон з Угорщиною обласного значення. Загальна протяжність дороги, зданої в експлуатацію ще в 1961 році, понад 9 кілометрів. За цей час ямковість досягла 62%. Цього року відновити найбільш проблемні ділянки вдалося завдяки дорожньому фонду. Прокоментували ситуацію щодо ремонту цього автошляху і в обласній адміністрації. Дорога в 61-му році здана в експлуатацію і капітально жодного разу в ремонт не проводився. Ямки до 62%, вона була фактично непроїзна. Загальна протяжність її 9 кілометрів 200 метрів. Цього року її взялися капітально ремонтувати за фінанси, це дорожній фонд, це фінансування на обласні районні дороги, яке здійснюється з державного бюджету. Плюс було співфінансування із сільських рад. Вони виготовили проєктно-кошторисну документацію. Всього зроблено приблизно десь 800 метрів суцільного асфальту. Це там, де його він був знищений повністю. А решту зробили поки що ямковий ремонт. Закарпатські ОДА запевнили, наступного року капітальний ремонт дороги буде продовжено за кошти з дорожнього фонду. Поганого не робила.
В управлінні ДСНС Закарпаття підрахували кількість пожеж, які сталися за вихідні, тобто з 10 по 13 серпня. За попередніми даними, було зафіксовано 35 випадків загорання сухої рослинності та сміття на відкритих територіях загальною площею 36 гектарів. На жаль, в одному з випадків під час спалювання сухої трави загинула людина. Жінка 1937 року народження в місті Перечин спалювала траву, а через отруєння чадним димом втратила свідомість і впала на вогнище. Сусіди помітили це і викликали рятувальників та медиків, але жінка померла дорогою до лікарні. Рятувальники закликають мешканців області бути обережнішими з вогнем. На Закарпатті прикордонники виявили поблизу державного рубежу гранату F1. Її виявили сьогодні вранці прикордонники відділення Великих Бичків Мукачівського загону. Під час патрулювання наряд помітив на березі річки Тиса вибухонебезпечний предмет. Про виявлену знахідку прикордонники повідомили співробітники Національної поліції та ДСНС. Після ретельного обстеження місця виявлення боєприпасу його встановленим порядком вилучили. У Мукачеві конкурсно визначали директорів шкіл. У малій сесійній залі Мукачевської міської ради засідала комісія, яка таємним голосуванням вирішувала, хто із кандидатів пройшов конкурс на заміщення вакантних посад керівників закладів загальної середньої освіти. До слова, відбір триватиме впродовж 3 днів. Подробиці за Олександрою Балох. У малій сесійній залі Мукачівської міськради відбувся конкурс на заміщення вакантних посад керівників закладів загальної середньої освіти комунальної власності міста Мукачева. Було прийнято положення про організацію і проведення конкурсного відбору. Ми рухаємося повністю по цьому положенню. До 10 числа кандидати на заміщення вакантних посад повинні були подати матеріали згідно переліку. Відбір триватиме протягом 3 днів. Сьогодні, з 14 серпня, конкурсна комісія таємним голосуванням вирішувала, які кандидати пройдуть на посади директорів таких навчальних закладів. Кандидатури по ЗОШ номер 1, по ЗОШ номер 3, по навчально-виховному комплексу «Гармонія», ЗОШ номер 20, ліцей і навчально-виховний комплекс «Первоцвіт». Кандидати на посаду директора навчального закладу повинні були подати усі необхідні документи, а також вони мають відповідати кваліфікаційним вимогам. У день конкурсного відбору учасники презентували комісії свою кандидатуру. Крім того, варто зазначити, що керівників навчальних закладів призначатимуть на термін 6 років. Водночас, відповідно до положення, одна й та сама особа може обіймати цю посаду в одному закладі 2 терміни поспіль – 12 років. Утім, якщо особа обійматиме таку посаду вперше, то вона призначатиметься перший термін на 2 роки, другий – на 6. Через халатність комунальників в Ужгороді дівчинка вже перенесла 27 операцій. Минуло 2 роки. Ногу 13-річної Аніти Білей вкоротили на 15 сантиметрів. І без милиць пересуватися вона досі не може. Більше про життя дитини після трагедії – далі в матеріалі. Це, я вам скажу, дуже важко. Вона мені кожен деколи тепер, коли вже наступає 8 клас, вона надіяла, що вона піде в школу. Коли я їй сказала, що ще 1 рік треба бути вдома вчитись, дуже розстроїлася і змінилась навіть в характері. Їй важко сприймати те, що вона не така, як інші. Пані Оксана розповідає, як змінило життя її донечки за 2 роки після нещасного випадку і не може стримати сльози. Аніта досі не ходить. В 13 років пережила 27 операцій. Це ще далеко не кінець лікування. Чекаємо наступну 28-му операцію тепер. В жовтні місяці. Попереду ще дуже багато років в нас. Скільки операцій ще буде, невідомо, тому що будуть дивитися поетапно, як Анітка переносить слідуючі наркози і що можна далі зробити. Так як їй 13 років, тепер потрібно робити повторне ангіокате. Це досить ризиковано. Історію Аніти Білей знає чи не кожен ужгородець. 2 роки тому дівчинка повертала зі школи. Якраз зателефонувала мамі та розмову перервала біда. На території школи зрізали дерева. Величезна тополя впала на Аніту. Її одразу госпіталізували із забоєм головного мозку, багатоуламковим відкритим переломом обох кісток лівої гомілки і обширними інфікованими забійними ранами. Минув час, ніжка дівчинки досі не просто виглядає неестетично, наразі не функціонує. Її вкоротили на 15 сантиметрів. Тата у сім'ї немає. Через біду пані Оксана не
немає можливості працювати, платити за орендоване житло. А доньці щоденно потрібні знеболювальні. Спершу чиновники міської ради допомагали з оплатою квартири, ліками. Однак нині про жінку забули. Окрім того, каже мати, намагаються шантажем змусити забрати заяву з суду. Перерахували у 2017 році. Це коли я прийшла і їхній адвокат мені сказав, щоб я йшла на роботу. Якщо мені потрібно платити за квартиру, я маю йти на роботу і заробити ці кошти. Поменше було преси, журналістів, і вони нам будуть допомагати у всьому. Пройшов рік, не було ні преси, ні журналістів. Все затихло, і вони так само затихли. Обіцянок вони своїх не виконали. Пропонували нам $2000 перед від'їздом в Київ, перед операцією в квітні місяці. $2000. Коли я відмовилась, почали мені погрожувати тоді. Варто додати, горе Тополя, що змінила долю цієї дівчинки, росла на території школи. Була аварійною, однак зі слів мами та очевидців, місце навколо дерева під час робіт працівники не огородили. А ось це пані Людмила, приватний підприємець. Випадково жінка підслухала нашу розмову з дівчатами Білей і захотіла розказати, яку картину чи не щодня бачить по вулиці Грушевського біля дитячого садочку. Якщо я не маю тут оренди, треба зняти забор і не турбуватися за цей участок. Не можу це зробити, тому що дерева падають одно за другим, і тут діти бігають. Було таке, що тополя ось ця от упала на заборі, і діти гойдалися, як на качелі. То діти, вони не розуміють, що то опасно. Десь тиждень ці гілки отак простояли. Ми де живемо? Ми до Європи стрімимося, але ми не говоримо з друг другом. Хотілося б вірити, що біда навчить, і комунальники відповідальніше ставитимуться до роботи, однак історії ужгородців доводять протилежне. Тим часом пані Оксана вимагає справедливості вже через суд, а Аніта наразі живе мріями. Ну, які? Перше бажання, щоб я могла ходити, а друге, щоб мама не сумувала. Ну, вже цього тижня кожен з вас має змогу допомогти та висловити слова підтримки цій дівчинці. Волонтери організували благодійний концерт на підтримку Аніти. 16 серпня о 17:30 у філармонії дівчинка чекає на вас. Також ви можете допомогти за реквізитами на екрані. Понад 80 закарпатців учасників АТО бажають пройти психологічну реабілітацію. Нині в області 4882 закарпатці. Бійці АТО мають статус учасника бойових дій. 184 з них мають інвалідність. Цьогоріч для забезпечення учасників АТО санаторно-курортним лікуванням обсяг асигнувань на область складає понад 539 тисяч гривень, з яких профінансовано 273 тисячі. Наразі укладено 18 договорів із санаторно-курортними закладами на загальну суму 144 тисячі гривень. Новим керівником управління юстиції Закарпаття став Євген Когутич. Сьогодні в Закарпатській ОДА представили нового очільника. На заході була і моя колега Тетяна Легаза. Вона й продовжить. Представлю вже увагу, як всі вам відомий, пана Когутича Євгена Десидеєвича. І привітаю його з новим керівником головного територіального управління юстиції в Закарпатській області став Євген Когутич. На посаду він пройшов за відкритим конкурсом у три етапи – тестування на знання законодавства, ситуаційні завдання та співбесіда. Уже свій перший робочий день ставить завдання. Я, як керівник, бачу, визначив для себе конкретні завдання, які перед мною стоять. В першу чергу – це забезпечення верховенства права, в другу чергу – це належна робота територіальних органів юстиції з метою надання якісних правових допомог населенню, краянам нашим, а також надання адміністративних послуг. Представляти нового керівника приїхав заступник міністра юстиції України Денис Чернишов. За його словами, посаду отримав дійсно кваліфікований спеціаліст, котрий 18 років тому прийшов на найнижчу посаду в управлінні юстиції. Як самий фаховий спеціаліст, який подався на конкурс, якраз і Євгеній Дезідерович і очолив це змагання. І своїм трудом, своїм намаганням фахово зростати, змогла досягти, скажімо так, в своїй області найвищої ланки і стала керівником головного територіального управління юстиції.
Євген Когутич у 2000 році починав кар'єру зі спеціаліста управління юстиції у Мукачеві. Також очолював посаду начальника Ужгородського районного відділу ДВС Головного територіального управління юстиції Закарпаття. Згідно декларації, Євген Дезидерійович володіє невеликою квартирою в Мукачеві, а його дружина Ірина Когутич має будинок в Ужгороді, а також земельні ділянки в Ужгороді, Ракошині та під Києвом. На Закарпатті чоловік намагався потрапити в Україну на викраденому авто в Італії. Воно вкрадене у червні цього року. Його виявили сьогодні вночі прикордонники Мукачівського загону. Транспортним засобом 2001 року випуску водій прямував через пункт пропуску Солотвино. Під час заходів прикордонного контролю на автівку спрацювала база даних Інтерполу. За цим фактом поінформовано чергового Укрбюро Інтерполу в місті Києві. Водія та автомобіль передано співробітникам Нацполіції. Закарпатська обласна рада просить парламент вирішити на законодавчому рівні питання заборони ввезення в Україну окремих видів полімерів та продажу поліетиленових пакетів. За інформацією ООН, щохвилини у світі використовується 10 мільйонів пластикових пакетів, які розкладаються впродовж сотень років. Зважаючи на це, 44 країни світу повністю або частково заборонили використання таких пакетів. А на Закарпатті у зв'язку з відсутністю потужностей для переробки відповідного типу сміття, а також обмежених площ сміттєзвалищ, проблема забруднення поліетиленом є надзвичайно гострою для жителів області. Власники нерухомості сплатили до місцевих бюджетів Закарпаття понад 28 мільйонів гривень. Таку суму сплачено платниками цьогоріч протягом січня-липня, що у порівнянні з аналогічним періодом минулого року більше майже на 13 мільйонів гривень. Такого результату досягнуто за рахунок розширення інформації про об'єкти нерухомості, необхідної для розрахунку податку, отриманої як від органів державної реєстрації прав на нерухоме майно, так і від громадян за результатами звірок даних, повідомляють у ДФС України в Закарпатській області. Невидимий батальйон – така назва документального кіно «Альнамаху», який презентували на Закарпатті у двох містах – Мукачеві та Ужгороді. Фільм «А це шість реальних історій про жінок на передовій мандрує світом», аби показати, що жінки на фронті поряд з чоловіками боронять кордони країни та працюють у тилу. На одній з прем'єр у кінотеатрі «Перемога» в Мукачеві побували наші журналісти. Шість жінок, шість реальних історій, одна війна. У Мукачівському кінотеатрі «Перемога» презентували документальний кіноальманах «Невидимий батальйон». Ми просто жили своїм життям і за нами слідом ходили камери. Війну як таку я вже побачила в Широкіно, коли я була на 8-му батальйоні, тоді ще правого сектору. І так, звісно, це було страшно, тому що у людини є інстинкт самозбереження. І який би ти не був сміливий, але коли відбувається мінометний обстріл, то... Як кажуть, не буває атеїста в окопах під огнем, от ти думаєш тільки про те, щоб воно не прилетіло прямо туди, де ти знаходишся, тому що то буде так якось обідно, що ти сидиш і нічого не можеш зробити. Більше страшно, коли ти нічого не робиш. Оскільки як парамедик я мала роботу тільки тоді, ну, свою роботу, власну, коли є поранені. Усі героїні під власними іменами. Ніхто з них не вважає себе акторами, адже не грали. У фільмі жодного постановочного кадру. Реальна зйомка життя жінок на передовій. Насправді він розповідає не лише про шість різних героїнь, а про багатьох-багатьох жінок, які нині боронять Україну в нашій нинішній війні на Сході. І цей фільм знятий для того, щоб їхня не надто видима участь для українського суспільства, для світу взагалі, була видимою для всіх людей. Авторка ідеї – продюсер кіноальманаху, волонтерка Марія Берлінська. Спочатку ініціювала соціологічне дослідження про роль жінок на війні, проте дійшла висновку, що фільм допоможе більше підняти цю проблему. Вона, їздячи постійно на фронт і допомагаючи різним підрозділам, сама для себе усвідомила, що часто жінки насправді дискриміновані в нашій там українській армії. Тому що до певного моменту велика частина посад була для жінок закритою. І різні доброволиці приходили на фронт і, наприклад, де-факто виконували ролі гранатометниць, снайперок, розвідниць і так далі, а за документами вони були оформлені як швачки, кухарки. І це в сьогоднішньому сучасному світі. Понад рік невидимий батальйон мандрує містами України та Європи. Організатори показу не оминули і Закарпаття. Це повністю благодійна акція. Вхід безкоштовний. Це, наприклад, це моє бажання показати роль жінок на передовій, тому що вони несуть таку ж важку ношу, як і чоловіки, на рівні з чоловіками.
Півтори години перегляду кіноальманаху не залишили байдужим жодного глядача. Проте враження та емоції у кожного свої. Фільм дуже цікавий, сподобався. І хочу сказати про роль жінок на війні. Да, дійсно, у нас на передовій були жінки, в основному психологи. Вони розказували нам, як треба діяти в той ситуації, коли людина, скажімо чесно, була така ситуація, що сходить з ума. Як діяти. Я хотів би подякувати, що вони на нас там перебували, подякувати нашим парамедикам, які вивозили нас з-під Авдіївки. І ще хочу подякувати нашим жінкам-волонтерам. Таким повідомленням я завершую випуск вівторка, а вже завтра у часі ви побачите. Дорога за мільйони, план збудувати новий шлях, туристична принада, відпочинок на Закарпатті. А на цьому у мене все. Традиційні побажання, хорошого настрою для вас. У студії працював Євгеній Пасічник. Зустрінемося із вами вже завтра. Бувайте!